1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. З Днем Прапора вас вітаю, хороші мої, а він у нас справді чудовий і сильний, і вольовий. По ньому топчуться наші вороги, але ми потім його підіймаємо на деокупованих територіях. Його намагаються знищити протягом ось уже кількох століть. Він досі є і, повірте мені, буде завдяки нам усім. Ним витирають сльози визволені наші полонені, ним вкриваються наші спортсмени. Ним ми прощаємо з нашими героями, але ним ми і зустрінемо нашу найголовнішу перемогу. Я вважаю, що треба не лише вірити, а й допомагати цьому. З Днем Прапора, мої хороші. Ну, але розпочинаємо ми, звичайно, із того, де українські прапори мають майоріти і де вони будуть майоріти, тому що ми говоримо про деокупацію наших територій, ми говоримо про те, що відбувається на фронті. Разом із нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «За Криму Небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! З Днем Прапора! З Днем Прапора, пане Ігоре! І ось давайте поговоримо про теж один із кольорів нашого прапора, так кажуть, що він символізує небо, але тут він кольору морської води. В Краснодарському краї Російської Федерації, в порту Кавказ, напередодні ввечері зафіксували сильну пожежу. Вже відомо, що був приліт по парому «Конро Трейдер». Вже цей, якби ми запитали у Путіна, що сталося з «Конро Трейдером», він би сказав, він затонув. Вже бачили інформацію, що нібито писали російські ЗМІ, що команда пропала, але троє людей зараз у тяжкому стані, десь їх врятували. Нагадаю, що цей трейдер був завантажений залізничними цистернами з паливом. І от як стало відомо, що удар по цьому парому був нанесений ракетою «Нептун», причому нібито з Одеської області. Ось, власне, хотілося б оцінити, як ви оцінюєте ось цю заяву, чи справді ми можемо зробити високоточний удар ракетою з-під Одеси по російській території? Це дуже гарне питання, яке дає можливість оцінити зростання спроможності Сил оборони України, застосовуючи саме ракетну зброю. І «Нептун» – приклад гарний для цього. Тобто її розробляли як система ракетна «Берег-корабль», і всі наші союзники, виходячи із домовленості по малої середньої дальності договори, нас тримали в тому, щоб дальність була не більше 280 кілометрів, і це стосується і «Нептуна», це стосується оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», ну і всього. Тобто обмеження повинно бути. Вони всі виходять, а нам, значить, треба було обмежуватися. Зараз, як відомо, ситуація змінилася. Це вже модернізація, я так думаю, «Нептуна», тобто ракетний комплекс, який працює в режимі «Земля-Земля», і у якого дальність, ну, ж точно більше 280 кілометрів. І ми бачимо, як працює це, тобто збільшена дальність. Ми бачимо точність враження. І це є принциповим по характеристикам ракетного комплексу. Реалізація «Нептуна». У нас програма, нагадую, ракетна 22-го року. В непростих умовах вона просувається, бо розвідка ворога шукає будь-що пов'язане з підприємствами, з науковими закладами, які займаються цим, щоб не давати такого роду можливості. Але так чи інакше ми просуваємося вперед. І я думаю, що по реалізації цієї програми, чим далі, тим більше ми будемо чути. А головне, що не тільки чути, а і бачити реалізацію цих програм, нанесення точних ударів по об'єктам ворога. Тут цікаво з цим «Конро-трейдером» те, що вже нібито по ньому було влучання, але цього разу влучання разом із цистернами. Як ви вважаєте, як це вплине і на логістику наших ворогів, і на те, що зараз буде відбуватися довкола от палива в Росії? Ну, продовжується стратегія нанесення ударів, незважаючи на те, що там
ті ж американці не зовсім рекомендують бути паливно-мастильним матеріалом, де вони зберігаються чи виробляються, бути по аеродромам з літаками і бити по підприємствам озброєння. Це саме ті об'єкти, які вони з британцями ще з 43-го року планували, були, тому що це зіждеться на об'єктивних законах війни. І ми, незважаючи на будь-які погляди, будь-кого реалізуємо успішно. І стосується всіх цих напрямів діяльності. Ми бачимо, як влучання маються, причому і на території Російської Федерації, і на окупованого Криму. Ці факти по об'єктам, пов'язаним з паливно-мастильними матеріалами, авіаційної бази майже щодня наноситься, і не тільки приклад, і застосовується в першу чергу, безумовно, безпілотні ударні апарати, бережуючі боєприпаси, а також все більше буде підключатися до цього наша ракетна програма. І тут є прогрес, і за цим майбутнє в діях асиметричного характеру, в діях на фронтах. Угу. Зрозуміло. До речі, вчора з'явилися дописи про те, що вже в тимчасово окупованому Криму величезні черги за паливом. Пізніше під вечір почали російські пропагандисти писати, що це все фейки, що це все українське ПСО. Але насправді вже є скріни з місцевих видань, з місцевих засобів масової інформації тимчасово окупованого Криму, де, власне, показані ось ті черги. Говорячи про приліт, давайте згадаємо ще Маріновку. Я вважаю, що можна вже її перекласти як Маринівка. Це військовий аеродром. Він горів у селищі Жовтневий Волгоградської області після атаки добрих дронів. Про це повідомляли місцеві жителі. І вже ми бачили навіть, пане Ігоре, і супутникові знімки, і бачили, що ми вразили нові ангари, там стоять на аеродромі, і в цих ангарах були літаки. Як ви оцінюєте ось масштаб цих збитків? Масштаб дуже великий, і ми з мимохід з вами вже обговорювали, що тут поєднуються, бачите, цілі, пов'язані з паливно-мастильними матеріалами нанесені удари, а також по аеродромам. Взагалі база авіаційна там є як великий об'єкт, це зрозуміло, і треба наносити удари і пошкоджувати наземну роботу забезпечення авіації їх, але ж розділяється на окремі об'єкти, тобто склади з паливно-мастильними матеріалами, склади з боєприпасами, ангари, де знаходяться літаки, літальні апарати різні, до речі, окремо, де персонали, в першу чергу пілоти, тому що Сава-Слейка і Ліпець – це великі центри по підготовці, крім всього іншого, по значенню пілотів. А якщо літальні апарати у них там дещо є, вони по деяким напрямах їх виробляють, то підготовити класного, висококласного пілота на це потрібні роки. Це теж дуже важливо. Тому Маріна, ну там і українські корні, тобто це дружина Поповича десь там колись була. Тому десь там зверху, мабуть, Попович як українець, який співав наші пісні і ідентифікував себе саме з Україною, нам допомагає в цьому. Угу. Зрозуміло. А от стосовно літаків, я помітила для себе, що останнім часом у нас повітряні тривоги через шахеди якось менше стало вилітати мігів. Як ви вважаєте, впливають наші добрі дрони на виліт російських мігів? Так, безумовно. Ну, статистика саме про це і говорить. Причому ті, які нам дешкуляють буквально з самого зльоту, Міг-31К, це говорить про те, що вони є носіями кінжалів. А кінжал – це модифікована ракета «Іскандер», приладнана до застосування цього літака. І за рахунок цього додається ще швидкість літака, коли вона виконує завдання і підлітає. А це ще більше ускладнює роботу наших обслуг зенітно-ракетних комплексів. І крім того, таку ракету можна знищувати тільки батареями зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями, такі як «Петріот» і «Самті». Тобто бачите, який ланцюг. І дуже важливо, що знищує
знищуються саме такого типу літаків, а також там літаки Су-24, більш старі і сучасні Су-34, які є носіями керованих авіаційних бомб. Це саме тих засобів, з якими найбільш потужно ми шукаємо відповідь щодо пониження потенціалу застосування ворогам. А це напрямі є робота по землі, це означає бити по їх складам, де вони знаходяться, це означає бити по аеродромам, де є їх носії. І це означає третій напрям – знищувати в повітрі. Але для цього нам потрібні чи, опять-таки, зенітно-ракетні комплекси середньо-великої дальності, ну, такі, які у нас, на жаль, саме, опять-таки, Петріот і Самді, яких мала кількість, чи літаками в повітрі, ну, а літаками, скажімо, з визначеним потужним авіаційним озброєнням, в першу чергу F-16, їх обмаль, на жаль, ну, озброєння поки ще первинне, старе, на них американці передають, тобто ракети АІМ-9 близького бою, середнього бою, Абрам на 120, на дальності там 105-120 кілометрів. Але можливості є, треба формувати поле над Україною розвідки і управління за рахунок літаків шведських. І там є ще способи підвищувати ефективність застосування F-16 українських, і треба збільшувати кількість. У нас пілоти вже ж офіційно сказали 20, треба давати не менше, як ці 20 літаків, які можуть швидше. І тому пілоти засвоюють територію ведення бойових дій, вони набирають досвід, вони приймають участь в знищенні повітряних засобів нападу ворога і активно просуваються в підвищенні своєї професійної вивчки, в тому числі і для нанесення ударів по наземним об'єктам противника. Бачите, пане Ігор, у нас кількість пілотів збільшується, а на Росії, на щастя, зменшується, тому що, судячи з того, що писали засоби масової інформації, в тому числі російські пропагандисти, біля цих ангарів, які вибухали, де були прильоти, були так само і мальчишки, як вони їх називають. Тому там кількість пілотів зменшується, а от щодо кількості літаків, пане Ігор, а скільки ще мігів залишилося у Росії? Ну, дивлячись яких, саме розмова про ці біля трьох десятків, як би статистики. Але ми бачили, що вони базувалися і на Більбеку, в Криму, і, ну, деяких, але останній час прибрали, тому що бачить, що ми по Криму все більше і більше, вже якби дві бази основательно пошкоджили, що вони функціонувати не можуть. Авіаційні маються на увазі. От, і робота ця продовжується. Хоча потенціал треба, якби задіяний силами оборони України від ГУР і СБУ. Ми бачимо, як вони потужні діють по об'єктам в Росії, в Криму, але треба на поточний час допомогти нашим сухопутним військам на Донбасі, безумовно, на мій погляд. Давайте ми про Донбас також поговоримо. Зараз поговоримо про новини з Харківщини. Вчора третя штурмова написала, що з'являться хороші новини. І ось під вечір з'явилася новина про те, що третя штурмова наступає на Харківщині. Внаслідок контратакувальних дій бригада взяла під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні опорні пункти та просунулася вглиб фронту на майже 2 кілометри квадратних. Співвідношення сил на полі бою 5 до 1 на користь ворога, плюс ворожі сили підтримки. І написали вони вже про те, скільки втратив ворог. Він втратив 300 особового складу, значну кількість техніки і озброєння було розбито або уражено. От, власне, про цю новину, про це повідомлення хотілося б так само проговорити. Як ви вважаєте, чи тут зіграло роль Курщина в тому числі? І наступ на Харківщину, верніше, контрнаступ. Та? Як ви його зараз бачите? Як добре він розвивається? Оці приклади якраз підкреслюють дії наших оборонців, асиметричні дії. Тобто ми бачимо, що кількість живої сили, да і по-іншому, там озброєння, техніка, боєприпаси у росіян більше. Але, незважаючи на те, ми проводимо контратаки. І це на дуже такому характерному харківському напряму.
Тут, опять-таки, доцільно порівняти з Курським напрямом і роздивитися, що Харківський напрям, вони сформували групування на 35 тисяч і вже скільки місяців діють, і не можуть просунутися далі, ніж 10 кілометрів. І ні на Харків, ні їх плани було захопити Вовчанка. Більше того, ми бачимо, що наші контратакують. А в той час 15 тисяч, там, по самим високим оцінкам за кордоном, які діяли на Курщину, просунулись на 35-40 кілометрів, про фронту на 40, не кажучи по площаді. Тобто, якими силами, які результати дій, і безумовно, в зв'язку з тим, що там є суттєве просування і звільнені від військ російських території, то ворог вимушений для зупиняти і перекидувати війська зі сходу, ну і взагалі з інших фронтів. І це робиться і з Харківського, Куп'янського, Херсонського, Запорізьких напрямів. Вони не знімають полк і бригади, вони знімають батальйони в цих частинах, і вже більше 12 батальйонів там перекинули. Це досвідчені батальйони, але втомлені. Ну, комплектація по озброєнні техніки російська більше, ніж ті підрозділи частини, як там були. І це вже відображається. Тобто темпи просування на Кущині зменшились, це зрозуміло. І треба очікувати, що все більше і більше. Вони зібрали десь 25 тисяч на Курському напряму, росіяни планують довести більше, а по оцінкам західних фахівців з 30 тисяч – це те угрупування, яке їм дозволить зупинити наше просування. І тому треба безумовно там думати про оборону. А для того, щоб виконати путінське завдання, треба сформувати від 80 до 120 тисяч угрупування сил на це. Зараз немає. Тобто такі сили, що відсунули до кордонів. Тому однозначно це відбувається, і це підтверджує розвідка і наша, і закордонна, що перекидають з фронтів, з восточного в тому числі. Просто робиться це немиттєво, і так чи інакше буде проявлятися подальшому. Угу. Ну от, власне, ми справді бачимо, і просування відбувається на Курщині, але, знаєте, реакція Путіна така, ніби Курщина – це щось тимчасове, це щось неважливе, і все рівно дуже тиснуть російські війська і окупанти на Донбасі, в тому числі і на Покровському напрямку. І тут от я з вами хотіла про це поговорити, та, тому що вони вже почалася евакуація місцевих мешканців з Покровська, вони все ближче, дуже важка там ситуація, і Нью-Йорк вже весь розбомблений на Часів Ярі, теж важка ситуація. А от якщо ми говоримо, якщо все ж таки вони продовжують ось цей наступ, як коли росіяни перейдуть трасу Карлівка-Покровськ, ми ж розуміємо, що може одразу активізуватися угрупування росіян на Угледарі. І тут питання, чи будуть вони пробуватися і йти один одному на зустріч, щоб відрізати багато наших сил, чи є в цьому небезпека? Небезпека, безумовно, є. Там на особливо важкому східному фронті ми бачимо, як на ділянках невеличких, і вони намагаються проводити охоплення оперативно, ну це в народі котел, для того, щоб просуватися вперед, і що формується загроза нашим, приходиться відступати, щоб не допустити такого, і вони це використовувати, і в тому числі на Покровському напрямку, на Тарецькому йдуть бої на околицях. В Нью-Йорку, незважаючи на неодноразові пропагандистські доповіді росіян, що повністю контролюються росіянами, не так. Але вони там прийом застосують обійти, і не ліпиво там наступне населений пункт, зайти туди і не повністю взяв під контроль той же Нью-Йорк. Тобто там досить складні на всіх цих напрямах бої, тому що не вистачає сил, і тому я ще раз, так сказати, пропозиції і погляди на те, що треба підтримувати сухопутні війська на Східному фронті за рахунок ресурсу, який є в силах оборони України, в тому числі ГУР, в тому числі СБУ, бо ситуація там дуже важка, і треба хоча б підтримувати вогневим враженням
і очікується, десь через місяць вже буде покращуватися ситуація з укомплектуванням, тому що за рахунок дії закону про мобілізацію, ті, хто мобілізований, вже на цей час будуть проходити, завершувати свою підготовку, і очікується наше поповнення. Дуже важливо для того, щоб в тому числі і стабілізувати ситуацію на Східному фронті. Угу. Але ось, як ви кажете, місяць за цей, після цього місяця, як він мине, що може змінитися, як швидко ми можемо піти і відбити наші міста і взяти назад наші позиції? Ну, про відбити – це перспектива майбутня. Нам треба виконати завдання своєї стратегічної оборонної операції, перша ціль якої – зупинити просування ворога, який наступає з кінця минулого року. Для цього треба озброєння, техніка, боєприпаси, з якими гальмують наші союзники, в першу чергу американці. Наші підприємства оборонно-промислового комплексу роблять можливо, але вони закривають потребу, по різним оцінкам, не більше 20%. І тому потрібна швидка допомога в широкому спектрі від наших союзників і виконання нашого домашнього завдання, тобто мобілізації, поповнення, рядів бригад, в першу чергу, які виконують завдання на лінії зіткнення. Ну і тут так само підготовка наших міст, особливо з цих прифронтових, до оборони, тому що ми з вами неодноразово піднімали питання Покровська, в тому числі в нашому ефірі, говорили про те, що треба будувати укріплення, а місцева влада садила квіточки, так? І в мене є знайомі військові, які кажуть про те, що є люди серед місцевої влади, які чекають приходу росіян. На жаль. Пане Ігоре, я вам дякую. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був разом з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.